гостей сьогоднішніх. Богдан Когут у воротах, 47-й номер, в обороні другий Роман Гагун праворуч, в центрі 33-й Роман Мірошник і третій Семен Вовченко, ліворуч 42-й Євген Пасіч. В центрі поля 29-й Валерій Кучеров, 15-й Олександр Лебеденко, 10-й Дмитро Кльоц. Флангові півзахисники Геннадій Пасіч, номер 17-й, Віталій Дахновський, номер 11-й і Михайло Сергійчук, центральний напарник. Команди, я думаю, що ми ще сьогодні за їхнім настроєм зможемо поспостерігати і неодноразово, а поки що склад Дніпра-1. Макс Валев у воротах, 93-й номер. В обороні праворуч третій Володимир Адамюк, в центрі 39-й Олександр Сваток і п'ятий Едуард Сарапій. Ліворуч номер 6-й Габріель Бусанелло. В центрі поля два півзахисники, сьогодні Руслан Бабенко, 18-й і 8-й Олександр Піхальонок. Довбик, хороша скидка, момент Дніпрян, Гуцуляк, можна забивати, Гуцуляк обходить воротаря, прострілює Гуцуляк, а Маш, удар, не забиває Маш, добивання ще один, гол! Новачок Дніпра один забиває у своєму першому матчі за команду. Яніса Маш лише щойно прибув, кілька тренувань провів і дебютує, так дебютує. Ну от у нас, звичайно, Дніпро-1 – це команда дебютів. У ворота Динамо у першому матчі Сарапій забив, забив Рубчинський молодий у своїх перших поєдинках саме у прем'єр-лізі. От зараз в першому ж матчі, в дебютному матчі в українській прем'єр-лізі забиває Маш. Подивимося. Нарешті пройшла от у Дніпрян ця комбінація з точною скидкою. Ми говорили про те, що дуже важливо давати якомога більш ювелірно ці передачі. Ось Гуцуляк. Перша фактично така позиційна груба помилка захисників Вереса. Дали Гуцуляку пройти. Отут уже почали захищатися всією командою. Подивіться. Ворота для Амаша стали фактично хокейними у цій ситуації, тому що кидалися чотири гравці. І Громов ще стояв поруч. І тут. Михайло Шестаков, автор голу ворота Ворскли, переможно. Зараз він, його команда захищається. Буде кутовий, буде стандарт. І стандарт цей завершується голом. Про склади команд. Уже потім Дніпро на другій хвилині першого тайму забиває. Пригадуємо, як, власне, зі стандарту перший тайм розпочався. І саме з моменту Адамюка і Пасіча. І зараз знову Володимир Адамюк в центрі уваги. Але тепер куди ситуація позитивніша, звичайно, для дніпрян. Адамюк забиває головою після подачі штрафного і робить те, що ми з вами відзначали у першому таймі, а саме його здатність працювати в чужому штрафному майданчику. Він вистрибнув, виграв позицію. Провал оборонців Вереса, оскільки, подивіться, проти трьох гравців дніпрян, які бігли на дальню стійку, навіть чотирьох, якщо ще Громова враховувати, було лише два футболісти команди з Рівного.